вперед. Бац. Штейн. Молодець, собака пробувала. Собака породи лабрадор-ретрівер, каже інструктор службового собаківництва Володимир Шевченко. Крім корму, любить пісний рис. Небраску ласкаво називає Бася. Бася в нас добре соціалізована, а тобто вона не агресивна, вона хорошо відноситься до людей, вона любить гратися з дітьми особливо. Характер в неї лагідний, трошки бешкетна, іноді не хоче слухатись. Собака в нас спеціалізується, а іменно небраска, на пошуку людей у техногенному завалі. Тобто, якщо руйнуються будівлі і залишаються люди під завалом, вона має сліду, який виходить з середини завалу, має знайти потерпілого та обізначити його. Володимир зізнається, з дитинства любив собак, тому й пішов працювати кінологом. З дитинства мені подобались собаки, в своєму житті мав не одну собаку, тобі ж мені подобається займатися собаками, за ними доглядати, люблю тварин. Начальник пошуково-рятувального кінологічного відділення Державної служби з надзвичайних ситуацій області Сергій Трольський собаками почав працювати під час служби у прикордонних військах. Зараз працює із німецькою вівчаркою на кличку Джек. Сергій каже, його підопічний минулих вихідних шукав зниклу в лісі дитину у Шепетівському районі. Кінологічне відділення створено для пошуку людей, які заблукали в лісі, та пошуку людей, які потрапили в надзвичайні ситуації, не дай Бог, під завалами. Службових собак нам передали з кінологічного навчального центру ДСНС міста Ровни. Джек дуже рухливий, розповідає Сергій Троцький. Моя собака, скажімо так, дуже холеричного типу, дуже рухливий, на місці не може посидіти. Щороку кінологи зі своїми підопічними складають заліки, каже Володимир Шевченко. Наші собаки проходять щорічну атестацію сумісно з кінологами в начальному кінологічному центрі ДСНС міста Ромни. Вони здають навички, які потім в дальнішому їм дають допуск до роботи на службі. Тобто ж вони здають два екзамени. Екзамен на слухняність з снарядами, рух поруч, і також другий екзамен – це пошук постраждалих в зруйнованих будівлях, в лісі. Басю та Джека перевозять у спеціально обладнаному авто, розповідає водій інструктор кінологічного відділення Олександр Піхур. Ми самостійно зробили клітки, переобладнали машину для того, щоб перевозити собак. За словами Олександра Піхура, у переобладнаній газелі, крім пожежного обладнання, є спеціальна каністра з водою для собак. Джека та Басю годують сухим кормом, на закупку якого раз у півроку виділяють 15 тисяч гривень. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.